Сьогодні четвер, 23 лютого 2023 року Божого. А в Україні уже 365-й день великої повномасштабної війни, яку російський окупант приніс на нашу землю. Минає рік. Рік болю, страждання. Рік великих злочинів проти Бога і людини. Злочинів проти людяності. Військових злочинів, які світ повинен визнати і засудити. Але це й велике чудо, що ми з вами живі. Це й велике чудо, що той агресор, який вважав себе всемогутнім, який хотів і хоче шантажувати цілий світ, зламав зуби в Україні. Стійкість, мужність українського народу виявилася сильнішою від російської сталі, від їхніх танків, ракет і літаків. Боже, благослови Україну. Боже, поможи кожному з нас не загубитися у своїх власних пристрасних бажаннях. Боже, дай нам силу відповісти на Твоє покликання. Дай нам силу встоятися в нашому покликанні до свободи. До свободи нашого народу, нашої держави. До свободи, яка є здатністю чинити добро і істину. Боже, благослови нашу Україну Твоїм справедливим небесним миром.